Як ви думаєте, ці історичні зміни, що відбуваються не лише в Україні, а й в усьому світі? Якщо бути повністю відвертим, то і в питаннях гарантій безпеки ми з вами будемо говорити про конституційні зміни, зміни українського законодавства. А якщо ми будемо про це говорити, то це у будь-якому випадку буде вирішуватись не тільки президентом.